Франція стала ще однією державою Євросоюзу, що дозволила використання медичної марихуани. Вже половина країн ЄС легалізували канабіс для лікування, однак в Україні це питання поки вкрай скандальне. Отже, чи буде і у нас легалізація? Та хто і чому виступає проти? Будемо розбиратися сьогодні, а почнемо з сюжету Ферузи Бегматової. Давайте з'їсти хотіла. Софії 2 роки і 4 місяці. Була звичайна вагітність, перша, очікувана, без ніяких патологій там і моментів вагітності. Ми планово, я прийшла народжувати, але зникли перейми, зникли потуги. І дитину вирішили повидавлювати, потім вакуум, щипці, і в результаті прокисирили. 4 години таких маніпуляцій і здоровому немовляті заподіяли непоправної шкоди. Крововили в мозок, і Софійка не дихала, коли її вже дістали. 5 тижнів на штучному вентилюванні легень, і як наслідок ДЦП, епілепсія і вторинна мікроцефалія. Більшість відділів мозку дитини загинули. Батьки щодня навчають Софію тому, що мало бути її природніми рефлексами. Жоден навик, який Софія намагається освоїти, він не закріплюється, на жаль. От навіть тримати голову для неї – це проблема. Причина – щоденні епілептичні напади. 3-4 приступи в день. І, це теж немало, і тривалість їхня там від 20 хвилин до години. Допоки ми не позбудемося приступів, розвиток її неможливий. Ліки, які зареєстровані в Україні, епілептичних нападів не знімають. Більше того, вони спричиняють низку ускладнень на внутрішні органи і мозок. Знаю вже в Києві 3 сім'ї, в кого діти не дожили до 5-річного віку. Вони просто вмирають від тих ускладнень. Про такий випадок ми вже розповідали. Маленькому Єгорові, який теж потерпав від нападів епілепсії, прописані в Україні ліки не просто не допомагали, вони фактично вбили дитину. Коли вже потім ми почали розбиратися, зрозуміли, що це за препарат. Саме тому Вікторія Мостовенко почала цікавитися, як подібні епілептичні стани полегшують в інших країнах. І знайшла історію дівчинки Шарлоти зі Сполучених Штатів. У неї було до 300 нападів за тиждень. Шарлоті допомогла лише конопляна олія. Це було божевілля, в неї вже мало бути більше 100 приступів, але вони просто зникли. Дівчинка почала ходити, їсти і говорити. А торік Американське управління продовольства і медикаментів затвердило цей препарат для застосування у терапевтичній практиці. На честь дівчини навіть сорт конопель назвали – павутина Шарлоти. Вікторія почала спілкуватися з мамою тієї самої Шарлоти, та виявилося, в Україні лікарі бояться навіть говорити про такі препарати, бо за канабіс можна потрапити за грати. Ми не маємо права прикасатися до цього рослину. Це кандидат фармацевтичних наук, фахівець із контрактного виробництва медикаментів Іларіон Ярошенко. У людей страх, який прививався годами. Та страх перед марихуаною легко розвіяти. Треба лише зрозуміти різницю між канабісом медичним і звичайним. Медична марихуана – це не лише відома усім наркотична травиця. Це насамперед ліки, які можуть бути у вигляді сигарети, а ще у капсулах, олії, спреї та розчині. Але головна відмінність – не у формі, а в складі сировини. Медична марихуана майже не містить ТГК – речовини психотропного впливу. Простими словами, це не наркотик, це ліки. Канабіноїди, які содержаться в цьому рослині, вони не мають летальної дози. К ним не визивається привикання, і той спектр заболівань, при яких вони допомагають, це 250 видів патології. Мільйони пацієнтів потребують цих ліків. Це і хворі на рак, на епілепсію, люди з певними психічними розладами та ветерани з посттравматичним синдромом. Медична марихуана легалізована в багатьох країнах, навіть у мусульманських. Натомість в Україні пацієнтів калічать психотропними препаратами і морфієм. К морфіну викликається моментальне привикання. Тобто чоловік вимушений увеличувати і увеличувати дозу морфіну. І довго на морфіні люди не живуть.
Про згубність такого лікування давно відомо в Бельгії. Була пацієнтка, яка потрапила в автомобільну аварію, 2 роки приймала морфій. Лікарі були змушені постійно збільшувати дозу через звикання організму. У неї були проблеми з диханням, серцем, постійно нестабільний стан. Перехід на медичний канабіс дозволив зменшити дози морфію. А через місяць після того, як вона перестала приймати морфій, вона припинила приймати і канабіс. Виявилося, що болі від травм давно минули, і насправді в неї були болі через морфій. Пітер Гінс – засновник руху за легалізацію медичної марихуани в Бельгії. І на початку цього року тут ухвалили новий закон щодо канабісу. Пітер доклав для цього чимало зусиль, бо сам багато років вживає коноплі для знеболення. Я потрапив у страшну аварію на мотоциклі приблизно 10 років тому. У мене було багато переломів. Нога стирчала ось тут, за головою. Роздріблені ребра, зміщення руки. Вона 8 місяців була паралізована. Ліки, які мені виписували, так мене притуплювали, що я ввечері не пам'ятав, що робив удень. Перейти на канабіс Пітер вирішив сам. Каже, починав не з медичного, а зі звичайного. Просто купував травицю на вулиці. Звісно, незаконно. Але переважно мені траплявся надто міцний канабіс, і я вирішив шукати медичні альтернативи. Українські пацієнти теж змушені порушувати закон. Вони вимушені користуватися закладками, вони вимушені купувати ті екстракти на чорному ринку. Та, звісно, такий неочищений канабіс не дає потрібного лікувального ефекту. Пітер швидко це зрозумів і почав завозити медичну марихуану для себе з Нідерландів і проводити інформаційну кампанію в Бельгії. Зараз в Україні доступні кілька препаратів на основі конопель у вигляді спреїв чи олії, а для певних хвороб держава навіть компенсує витрати на лікування. Пацієнти з розсіяним склерозом отримують знижку і купують знеболювальний спрей за 12 євро. Інші ж, приміром, онкохворі, змушені платити 160 євро за ті самі 3 флакони. До речі, ціна препаратів – проблема і для українських пацієнтів, для тих, кому все-таки вдається отримати доступ до потрібних ліків за кордоном. Хто із наших пацієнтів і больних може потратити 32 тисячі фунтів стерлінгів на курс лічення? Та якщо дозволять виготовляти ліки на основі очищеного канабісу в Україні, їхня вартість буде значно меншою. Але добро на це має дати парламент. Минулого тижня пацієнти навіть на мітинг виходили. Однак відповідного законопроекту про легалізацію медичної марихуани у Верховній Раді ще немає. Його лише готують. Але депутати вже розділилися на 2 табори – на тих, хто за, і тих, хто категорично проти. Адже ця тема надто обросла стереотипами і страхами. Феруза Бегматова, Олена Абрамович, Володимир Дєдов. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».